Андрій та Наталія востаннє бачилися 5 років тому, наприкінці серпня, в Іловайську. Вони обидвоє із Павлограду. Він шахтар, вона працює в будівельній галузі. Познайомилися в зоні АТО. Служили в розвідці, пережили поранення та полон, вихід із іловайського пекла. І зустрілися лише сьогодні, тут, на Краснопільському кладовищі. Упізнали один одного одразу ж. Згадують ті страшні часи. Залишилося взяти Іловайськ, і ми закінчили війну. У нас було Іловайськ взяти. Були під Волноваха люди. У нас залишилось зовсім немножко. Ну, нас, як би сказати, оставили, або предали, або як сказати, чесно сказати, нас бросили. І ми вийшли в російські війська. У нашого батальйону погибло 2 чоловіка. Там Серега ще є, ще один Серега з Одеси. Його похоронили на родині. Тяжело до сих пор і на душі. В Іловайську Наталія Калініна отримала страшні поранення. Постраждали голова, хребет, ноги. Під час переговорів з російськими військовими її та ще 4 українських воїнів розстріляли. Стріляв танк людей. Хоча перед цим, ти ж пам'ятаєш, вони виїхали на танк з білим флагом. Да. Як би переговори? У нас гали, я... Не стріляли, вони сказали, були, сказали, говорять, ми час не стріляємо. Виїхав танк і стрій вистрілив, 5 чоловік було. Розорвало. Четверих. Так, розірвала одразу, 3 далі. Да, і далі її витягнули її. Наталія каже, помирати не мала права, адже пообіцяла своїм дітям, що обов'язково привітає їх із Днем знань. 1 сентября мене віддали. Далі батальйон «Донбас» дав автобус, як сильно ранено, тобто не могли вертушки злетіти з-під Навахи. Вивезли на Курахово, з Курахова повезли. Ми їхали мимо мого міста. Дозвонились моїй мамі, а що везуть вашу дочь. І автобус батальйон «Донбас» проїжджає Павлоград вдоль дороги. Вони зупинились. Мої діти біжали з лінійки. Мій син, моя дочь, моя мама, моя сестра. Туди минут 20 йти нам пішком. Я за 10 хвилин так платіжки в шкільній формі, туфельках побіжала туди. У мене були мандраж на руках, я дрожала. У мене сльози лилися і виносять маму. Мама була худа, у неї була кров, везде кров. Вот эти бинти на голові у неї, в этом місці, там, де у неї ще шрам, була кров. Була на тілі в некоторих містах кров. Ми були і щасливі, і у нас було, не знаю, ці чувства не передати. Після 2-го дня народження мами Юля вирішила, буде служити в армії. Закінчила школу і вступила до військового коледжу у Збаражі, що на Тернопільщині. Зараз активно вчить українську мову. Колбаня, лужа. Бараболя, картошка, пляцик, торт. І історія доні розвідниці Калініної і встановлений на території храму Покрови Пресвятої Богородиці меморіал підтверджують лише одне – Україна неподільна, українці – єдиний народ. Ці 32 військових воїна, вони з усіх регіонів України. От якраз вони свідчать про інше, вони свідчать про те, що Україна об'єднана. І неважливо, на яких ти землях проживав, де ти народився, в Україні, чи на Галичині, чи на Донбасі. Все одно ми зв'язані однією землею, однією метою і однією любов'ю до нашої Богом даної землі. На цьому меморіалі фото сина пані Євгенії. Дмитру було 36. Загинув в боях за Іловайськ. Щороку жінка приїздить з Миколаєва в Дніпро на молебень, який організовує керівництво полку «Дніпро-1». Ми пам'ятаємо наших загиблих, згадуємо їх не тільки на річницю, а згадуємо їх доволі часто, бо це наші брати, наші побратими, бойові брати. Пані Євгенія своїм сином пишається. Каже, він не мав бути в Іловайську в ті страшні дні, але відмовився повертатися в Дніпро з командиром. Залишився там разом із побратимами. Загинув, рятуючи друга. А мама Женя, як її називають в полку, пише йому вірші. Я смотрю на флаг і плачу. Все в цій житті повинно бути інакше. Он облит кровью твоей горячей, он облит кровью твоих побратимов, добровольцев, ушедших на вдохе едином. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».